Важко рухатися, тобто самостійно я ходити не можу, я пересуваюся на інвалідному візочку. Але літом я була на реабілітації, проходила курс кінезотерапії і почуваю себе значно краще, я укріпла, мені легше сидіти, тобто всю домашню роботу я можу виконувати сама. Звичайно, це в деякій мірі важко, але я стараюся бути мамою для своїх діток, бути хорошою мамою. Вчу з дитиною уроки, займаюся з сином, вчу вірші, гуляю з дітьми, виходжу на прогулянки. Була на святі 1 вересня у дитини, забираю дитину з садочка, тобто веду активний спосіб життя. Звичайно, я хотіла би ходити, тому я і звернулася за кордон в клініку Хадаса НКРМ. Лікар Дімітріос Карусіс, професор, він взявся мене лікувати дистанційно, але лікування дороговартісне, курс лікування майже 152 тисячі гривень. Звичайно, моєї сім'ї немає таких коштів, я виховую діток сама, без чоловіка. Тобто мені допомагають тільки мої батьки і небайдужі люди. За допомогою небайдужих людей вже зібрано майже 90 тисяч гривень. І мені не вистачає ще 62 тисячі гривень, щоб завершити збір на життєво необхідні ліки. Це ліки, які здатні зупинити прогресування хвороби. І в подальшому я маю надію стати на ноги і бути повноцінною мамою для своїх дітей.